Vai. Давай. Так, навіщо й укороєне? Потім вже смертили. Потім вже смертили. Такого пекту не походити. Тільки тисти, тільки перетворив на дурі. Я розповідаю. Потім гуляють і цікаво. Білий на цьому самолоко. Секрет я вам відкрию. Браво, Дениал, браво! Это супер! Браво! Окей, мистер Суат, Суат Бей! Суат Бей, чилей, бюль, бюль, бюль!